У школі номер 10 ось ці старі майстерні стали троянським конем. З того, що 90-ті роки їх віддали в оренду виробнику пластикових вікон, все і почалося. Вони все таки ж взяли в оренду ці приміщення, потім вони їх якось покращили. Під це покращення вони взяли їх у приватну власність, отримали дозвіл у міської ради. Батьківська ініціативна група зараз намагається розібратися, як так вийшло, що землю поступово у школи відібрали. Потім під оці 300 метрів вони вже отримали дозвіл оренди на 35 соток, який приблизно 30% від взагалі ділянки школи. І вони там планують розпочати будівництво багатоповерхового будинку. Марина – дитина, якої також вчиться у 10-й школі, за фахом проєктувальник. Каже, що оперує не емоціями, а будівельними нормами. Школи першої, третьої ступені в городських застройках, вот такой, как бы, с таким количеством классов они не могут быть меньше 2 гектара территория школы. Здесь территория школы, мы не нашли четкую цифру, но она порядка 1,4 гектара. Тобто зазіхають на територію, яка і так менша за необхідну. У школи навіть немає стадіону. Жінка, як фахівець, довго не могла повірити, що хтось буде діяти так нахабно. Але ділянка зі спиляними деревами вже надто схожа на майданчик під будівництво. Є розриви, протипожежні, є санітарні, є освещенность, которая должна быть нормативная. И эти все законодательные документы не позволяют построить здесь, так, вблизи школы, построить какие-либо объекты. Директор 10-ї школи розповіла, що за будівлі майстерень школа намагалася судитися, але марно. У вересні 2017 року ми отримали теж судове рішення про те, що суд не задовільнив наші вимоги і залишив цю територію за іншим власником. Директор наголошує, що школа не є розпорядником землі. Усі рішення стосовно оренди та передачі ділянки приймала міська рада. Тільки ми отримали технічний паспорт, в якому позначено, що ця будівля належить іншому власнику. Аби повернути школі землю, ініціативна група батьків написала купу звернень депутатам, у прокуратуру і СБУ. Ходили й до управління освіти. Враження від цієї зустрічі дивні. Сологуб сиділа, вона не могла не відповісти ні на один вопрос. Вона зробила квадратні очі. Ми предоставили їй документ, що нека Чернишова підписала границі, які розв'язали руки застройщику з цією землею. Вона відповіла, а Чернишова тут більше не працює. Фактично, люди, які мали захищати землю школи, відводили від ситуації очі. Батьки хочуть з'ясувати, як так сталося, і привернути увагу громадськості і мера. Тому виходять на мітинг. Пожалуйста, в середу, 20 июня, в 9 утра з дітками на мітинг. Ми за будущее, ми за дітей. Саме в середу відбудеться чергова сесія міськради, у компетенції якої вирішити земельні питання навколо 10-ї школи. Марина Дудник, Олександр Дубина. Новини 11-го каналу.